Вітаю глядачів Суспільного. Волині в ефірі передача «Тема дня». У студії для вас сьогодні працює журналіст Олена Чернуха. Сьогодні відбулося чергове засідання робочої групи, на якому обговорювала вирішення проблеми з обмілінням озера Світязь, інформує офіційний сайт обласної державної адміністрації. Нагадаємо, перша інформація про те, що озеро Світязь висихає, з'явилася на початку липня минулого року. Тоді, за даними Держекоінспекції Волині, рівень води впав до 38 сантиметрів, а вода від берега відійшла на відстань від 20 до 90 метрів. З чим пов'язане обміління Світязя? Який план порятунку має обласна влада? Та коли, за прогнозами, на Шацькі озера повернеться вода? Про це йтиметься сьогодні ввечері у темі дня, тож не перемикайте, бо дізнатися подробиці. З перших уст радо представляємо моїх співрозмовників. Це Валентин Кухарик, начальник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації. Мої вітання у студії Суспільного. А також Назарій Поліщук, начальник регіонального офісу водних ресурсів у Волинській області. Доброго вечора. Долучайтеся до нашої розмови. Маєте запитання або думки з приводу озвученої теми, набирайте номер телефону, який ви бачите на екрані. Нагадаю, це 0332-77-0242. Також глядачам нагадаю, що на сторінці UA Волинь у Фейсбуці нині йде стрім-трансляція. Можете залишати там під дописом свої коментарі та запитання. Онлайн ми також і на офіційній сторінці телеканалу «UA Волинь» у мережі «Інтернет». У понеділок 1 червня 8 дітей різного віку разом з кількома дорослими влаштували біля облдержадміністрації мирну акцію «Врятуйте озеро Світязь», інформує бюро новин Суспільного. Мета акції, за словами організаторки Наталії Грушки, привернути якомога більше уваги до проблеми обміління та порятунку озера Світязь, яке є найбільшим і найглибшим українським озером природного походження. Я народилася в Шацьку, моє дитинство все пройшло в Шацьку, я озеро Світязь знаю з дитинства, і мені це теж болить. Сьогодні на Світязі некомфортно. Хочу ще сказати, що ці всі діти, вони вчора були на Світязі, вони не прийшли сюди і не бачили цієї проблеми, вони всі вчора бачили цю проблему, що, ну, скажімо, що ми не озеро сьогодні Світязь похоже на таке болітце. Ми вжахнулися, хоча місцеві, ми розмовляли з місцевими, вони сказали, що водички трішки додавалось, бо йдуть дощі. Дорослі, рятуйте наш Світязь! Отож, для глядачів, які щойно до нас приєдналися, нагадаємо, що говоримо про обміління Світязя, як врятувати озеро, із Валентином Кохариком, начальником управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації, та Назарієм Поліщуком, начальником регіонального офісу водних ресурсів у Волинській області. Отож, яким порахунком було сьогодні, власне, засідання робочої групи, яка її мета цієї групи, хто збирається, власне, який головний аспект, що вирішили, що прийняли, що вже робиться? Значить, хочу зазначити, що робоча група щодо вивчення проблематики Шацького поозер'я була створена в листопаді 2019 року розпорядженням голови обласної державної адміністрації. В цьому році був оновлений склад в зв'язку з кадровими змінами. І в цьому році вже відбулось друге засідання цієї робочої групи. Ну, можливо, було б і частіше збиратися, але ми самі розуміємо, карантинні заходи, є певні обмеження. Але питання щодо обміління Шацьких озер, воно назріло, дуже стоїть гостро, і тому було вирішено скликати чергове засідання цієї робочої групи. Яка мета діяльності цієї робочої групи? Це, передусім, координація роботи всіх органів державної влади, органів місцевого самоврядування, депутатів обласної ради, науковців, фахівців до того, щоб вивчити проблематику. Розумієте, ну от коли збирається група, є живе спілкування, можна поставити питання, можливо, виникають якісь ідеї, такі, що не передбачені, наприклад, в якихось нормативних актах. І це все йде обговорення цих питань щодо цієї проблематики і готуються відповідні пропозиції. Крім того,
ця робоча група створена для того, щоб є фонд охорони навколишнього, обласний фонд охорони навколишнього природного середовища, відповідні кошти закладені, це поговоримо пізніше. І вирішуємо, надаємо пропозиції для екологічної комісії обласної ради, як розподіляти ці кошти, що першочергово ми повинні зробити для вирішення, зокрема, проблеми обміління Шацького Поозер'я. Після цього йде, розглядається пропозиція робочої групи на екологічній комісії, і якщо схвалює, комісія схвалює, виносить питання на сесію обласної ради, де депутати обласної ради кажуть, підтримують чи не підтримують позицію. Хотів би зазначити, що метою, чому збирається, на формат такий, як засідання, ми розуміємо, що в робочу групу, передусім зазначаю, що очолюють її заступник голови обласної державної адміністрації Троханенко Васильович і співголова – це голова обласної ради Вахович Ірина. Тому, щоб було менше тієї бюрократичної писанини, тому йде форма засідання робочої групи. У 2019 році екологи фіксували рекордний рівень падіння води до 38 сантиметрів на озері Світязь і зміщення берегової лінії на 40-60 метрів. Яка наразі ситуація на озері Світязь, пане Назарію? Який рівень води? І чи вплинули істотно на підвищення рівня води дощі у травні і нині опади, які спостерігаємо? Це справді так. Фактично Світязь почав міліти ще у 2015 році. Активна фаза розпочалася у 2018 році. У 2019 році теж мілів і, відповідно, до 2020 року фактично найнижчий рівень, який був зафіксований, це 93 сантиметри відносно відмітки нуля. Якщо ми говоримо про сучасну ситуацію, то на даний момент ми бачимо підвищення рівня води незначне, 4 сантиметри, але я хочу відповідно сказати глядачам і всім, хто цікавиться, це величезна маса води. Це якщо взяти 4 сантиметри, в об'ємі порахувати на 2700 гектарів, це площа водного дзеркала, відповідно, то це ємність, яка має 1 кілометр квадратної площі затоплена водою на 1 метр. Тобто це мільйон фактично метрів кубічних води. Якщо взяти в структурі озера, то ми маємо об'єм води в озері 0,18 кілометра кубічного. Якщо взяти в метрах, то це фактично 180 тисяч. Тобто дощі суттєво не вплинули? Вплинули на піввідсотка, збільшилася фактично водність в озері. І якщо б дощів не було, то б зрозуміло, що рівень падав би ще, тобто він на цьому б не зупинився, він далі б падав би. А так, що вдалося? Вдалося втримати той рівень на рівні 99 сантиметрів. І далі, всього лише за 4 дні, фактично з п'ятниці по понеділок, в нас встановився рівень 103 сантиметри, і він так наразі і становить. Це щодо Світязя. Якщо говорити про водні об'єкти, то, наприклад, була проблема і звернення депутатів міської ради, відповідно Луцької, щодо обміління річки Стир. І якщо взяти до уваги, наприклад, початок травня місяця, то рівень був фактично 2 метри, а зараз 2 метри 50 фактично сантиметрів. За останніх кілька днів в результаті дощів рівень води піднявся на 30 сантиметрів. Це вже суттєво. І на даний момент, якщо взяти до уваги, наприклад, прогноз на наступних 10 днів, то буде спостерігатися тільки підняття, вже незначне, але ж підняття. І це позитив. Якщо говорити про причини обміління Світязя, які наразі, власне, виокремлюють учасники робочої групи, до чого сходити? Що наразі вплинуло на таке суттєве пониження води? Хочу зазначити, що за кошти Фонду охорони навколишнього природного середовища було замовлено управлінням екології робота, в результаті якого виявилась концепція щодо вирішення проблем Шацького Поозер'я. І цей документ розроблявся Інститутом водних проблем і меліорації Національної академії наук. І в цьому документі зазначається таких 5 основних
причин, фактично вони виділяють причин обміління Шацького Поозер'я. Перерахуйте їх, будь ласка, і маємо на лінії глядача, тоді візьмемо дзвінок від глядача. Передусім це кліматичні умови. Ми розуміємо, що йде питання стоїть глобального потепління, зміна клімату, зменшення кількості річних опадів. Це по-перше. По-друге, це інтенсивне водокористування, така проблема, потім ми зупинимось детальніше. Застаріла та неефективна меліоративна система, можливий вплив Хотиславського кар'єру, недосконалість та управління та недотримання водного законодавства. Це основних 5 причин, які зазначені в концепції, про яку я говорив. Повернемось до розмови далі. Маємо наразі запитання від глядача. Добрий вечір, ви у прямому ефірі, слухаємо вас. Алло? Алло, алло. Говоріть, будь ласка. А ви чуєте мене, так? Чуємо, запитуйте, будь ласка. Доброго дня. Ви знаєте, я хотів, щоб от ваші представники, які сидять, показали карту. Отут озеро, воно не дві книжечки листики, а озеро світить. Яка глибина в кожній точці, показали цвіт болів. Вони ж не мають карти повні світити. Далі. Рядом протікає Буг. Що таке Буг? Бог уже є міста, що переходять люди, понимаете, прямо без всякого човна до цього переходять. От де вона дівається. Ви скажіть, наша земна куля, пустоти бувають в ній чи ні? Не бувають. А ті пустоти заповняються водою. А ви шукаєте, понимаєте, що знаєте. Далі, Ровенська область. Ви мене чуєте, так? Да? Чуємо, чуємо. Говоріть, будь ласка. Далі, Ровенська область. Вся болота. Вдобно. По селах воду розводять. Скажіть, це що? Це ви так екологи вивчаєте? Зочисти, ви покажіть хоч одну карту річки в Волинській області. Що ви ходили, покажіть карту на столі, розвертіть. А ви не маєте, ви набрали ото блокноти в собі і ходите. До вас просять, обслідуйте річки всі. Ви ж річки не обслідуєте, намалюйте її в ліну. Дякуємо, зрозуміло. І, власне, хто буде відповідати? Я коротенький коментар, бачите, перепрошую, кожен... Багато людей мають свої думки, всі є такими фахівцями в цій справі. Тому створена робоча група. З цього питання, тому було створений документ, концепція, де було вивчене це питання досконало, враховані думки науковців, практиків. І тому є документ, який виділив 5 основних причин цього питання. Наскільки впливає активно вирощування лухини на зневоднення найбільшого озера Волині? Це одна теж з 5 причин. Ну, дивіться, основна причина, якщо будемо говорити, да, це зміна кліматичних умов. Це ви погоджуєтеся? Зміна кліматичних умов. Інші питання, можна сказати, в тому числі, як ви кажете, вирощування лухини, це можливо має вплив на це все. Ця версія, вона є в процесі дослідження. Ми розуміємо, що з однієї сторони підприємства працюють на території Шацького району, які забезпечують робочими місцями, відповідними податками. А питання в тому, чи вони працюють в правовому полі, це інше питання. Але вплив на обміління озер Шацького району, саме господарства, які займаються вирощуванням лухини, категорично стверджувати не можна. Наскільки зміна клімату, так? І чи є це ситуація з обмілінням в світі, проблеми вже загальномасштабного характеру? Так, це є проблема загальномасштабного характеру, не тільки всеукраїнського, а взагалі світового, тому що на фоні глобального потепління відбувся перерозподіл атмосферних мас. Ми отримали на фактично поверхні землі ділянки, де є величезні інтенсивні опади, і де ми отримали ділянки з посухою. Зараз у нас дуже відомий такий термін, як розповзання пустель, і фактично пустелі, які є на землі, вони збільшують свою площу. Щодо питання, які відповідно задав глядач. Хочу сказати, що в нас є карти, в нас не тільки є карти, в нас є 3D-моделі, ми прекрасно все розуміємо. Озеро Світість – карство походження і характерне тим, що величезна територія, відповідно по периметру озера, належить до мілководдя. Тобто, якщо, наприклад, рівень води падає на 1%, то
площа оголяється не на 1% водного зеркала, а на 3%, розумієте? Тобто це особливість озера. Це особливість озера, звісно, це рельєф, рельєф, відповідно, у формі ліки, розумієте? І це по-перше. По-друге, які заходи здійснюються? Регіональним офісом водних ресурсів Волинської області на даний момент здійснюються заходи з питань утримання води в Копаївській осушувальній системі. Ми замовили проєктно-кошторисну документацію щодо капітального ремонту даної системи. Фактично, її довжина орієнтовно 235 кілометрів, з яких 183 відносяться до внутрігосподарської мережі, і 43 – це міжгосподарська Наскільки, мережа. Наскільки, власне, реконструкція цієї осушної системи меліоративної зможе збільшити звісно, підживлення? Звісно, відсотків? Чому? Наскільки відсотків – в незначній мірі, але до цих заходів потрібно вдаватися. Чому? Тобто наповниться озеро водою? В незначній мірі. Наприклад, якщо всі заходи реалізувати, за нашими оцінками, це вплине орієнтовно на 5 сантиметрів. Більше не вплине. Добре, а якщо, наприклад, погодні умови не зміняться і літо далі буде посушливим, буде мало опадів, які прогнози? Потрібно буде тримати воду, і якщо літо буде посушливим, то природно, що буде підвищуватися рівень інтенсивність випаровування. І дуже велика маса води, відповідно, йде в результаті випаровування. Чим більші пікові температури, тим більш іде вода. Тобто цей процес не призупинити? Озеро мілітиме надалі, так? Мілітиме, якщо не буде належної кількості атмосферних опадів. В нас, фактично, живлення водних об'єктів складається з двох основних частин. Це живлення за допомогою води, яка стікається в результаті поверхневого стоку. Це перше. Друге – це за рахунок підземного живлення. Відповідно, є ще живлення інших об'єктів, це не стосується світязя, коли впадає, відповідно, один водний об'єкт в інший. Так, наприклад, якщо у нас, наприклад, система річок на Прип'яті, так? Тобто тут питань немає. Там можна тримати воду в одному місці і відповідно, буде водозабезпечення у верхів'ї річки далі йти. А озеро Світязь дуже вибагливе. Чому? Тому що дуже маленька площа водозбору. Уявіть собі, що на 27 кілометрів квадратних площа водозбору всього лише 112 кілометрів квадратних. Добре, а який тоді ви розглядаєте найоптимальніший варіант наповнення озера Світязь водою? Крім реконструкції меліоративних систем, хоча це теж незначний варіант. Ну, зрозуміло, що джерелом води в озері Світязь є лише природний шлях. Розумієте? Якщо ми говоримо взагалі про раціональне природокористування, то гідротехнічні заходи покликані на збереження того, що є, а не на створення. Воду неможливо створити. Тобто оптимальний шлях лише природній? Природній шлях, так, і продумане, раціональне водокористування і діяльність в сфері житлово-комунального господарства і вирощування лихини – це сектор господарства. Добре, на вашу думку, наскільки активний туризм останніми роками на Світязі теж міг вплинути до обміління і оця забудова? Можу навіть сказати в цифрах, це дуже просто. Якщо ми говоримо про число мешканців, які проживають на цій території, плюс також туристи, які в активній фазі влітку відвідують Світязь, то, щоб ви розуміли, це не більше, ніж 1,5 мільйона метрів кубічних. Це доволі небагато, якщо ми говоримо взагалі про обсяг води Світязі, то це всього лише 1%. Це по-перше. По-друге, а житлово-комунальний сектор ж не бере воду безпосередньо з озера. Він бере, зрозуміло, з підземних джерел. Це в певній мірі впливає, але не безпосередньо, а опосередковано. Зрозуміло, дякую. Голова обласної ради Ірина Вахович в інтерв'ю Суспільному наголосила, що чималий обсяг роботи щодо обміління Шацького поозер'я з фахівцями було зроблено торік. Зокрема, виділено кошти на відновлення шлюзів та інші цілі. Цього року активно продовжувати роботу в напрямку порятунку Світязя, каже Ірина Вахович, завадив карантин. Утім, для порятунку і вирішення проблеми обміління Світязя в обласному бюджеті передбачено майже 1 мільйон гривень. Далі пряма мова голови обласної ради. Низка заходів робиться. Звичайно, коли йде дощ, тоді є шанс, що воно буде наповнюватися так. І
Ну, господарська діяльність, яка пов'язана з тим, що десь воду забирають із підземних джерел, так, які як основне джерело наповнення Світязя, теж не відкидається. Її треба додатково досліджувати. Ви знаєте, що і депутатський корпус в цьому напрямку збирався для того, щоб все-таки саме по цій точковому питанні зрозуміти, чи є вплив, чи немає впливу, через те, що це ж серйозна господарська діяльність, яка теж приносить прибутки, робочу силу забезпечує, і ну не можна так говорити, що там тільки вони винні. Минулого року ми зробили ті превентивні заходи на рахунок шлюзів певних. Теж дуже бюрократична процедура, серйозна, через те, що гроші виділили, а потім вже десь аж за півроку ми могли їх, ну не ми вже, виконавча гілка влади могла їх десь освоїти. І вже тоді, коли встановлювали, вже можливо і не така потреба була, розумієте, да? Тоді була потреба, потім вже не була. Після того, значить, ситуація, що вже той шлюз теж десь подівся. Тобто є настільки багато факторів суб'єктивного характеру, фактору такої, ну, десь людського недбайства, мабуть, в цьому питанні, і виходить, що в нас така проблема. Дуже мілка, прибережна, ну, така величезна територія, так? Тобто виходить, що дуже мілке озеро від країв, і якщо трошечки падає, відразу дуже велика площа стає, ну, безводна. І відповідно, якщо говорити по озеру там Пісочному, про інші озера, такого перепаду немає. Там трошечки відступила вода, але не суттєво. А по Світязю дуже суттєво видно, через те, що дуже пологий берег. Все, що зможемо, ми будемо робити. І по бюджету по цьому року, скажу, що 1 мільйон ми зарезервували. Ми будемо розуміти, куди ці кошти будемо спрямовувати для того, щоб вирішити якісь першочергові питання. Отож, на сам кінець нашої розмови, що наразі робиться обласною владою, аби зупинити обміління Світязя, є на ці роботи кошти і звідки? Ну, в області створений є фонд, обласний фонд охорони околишнього природного середовища. Наразі в фонді знаходиться, як було зазначено, близько 1 мільйон гривень. Знаходилось там на певні заходи, ще були зараз виділяються кошти. Але в чому питання стоїть? Що фонд охорони околишнього природного середовища, він фактично формується з екологічного податку і коштів, які можуть надходити за заподіяння якоїсь шкоди охорони природного околишнього середовища. Звісно, що цей фонд обласний, він наповнюється з цього питання. По-друге, кошти, які стягуються за екологічні штрафи, так само знаходять місцевий бюджет, так само і відповідні місцеві фонди охорони околишнього природного середовища. Щодо робіт з обміління, що вже почато і, власне, що робиться? Ми, передусім, в минулому році був відремонтований шлюз на каналі, який з'єднував озера Світязь та Луки Перемут, щоб тримати, якому там можна рівень води. Крім того, в минулому році була проведена інвентаризація свердловин, трубчастих колодязів на території Шацького району, щоб знати вплив на обміління Шацького поозер'я. Крім того, на даний момент буде проводитись розроблена ця сама концепція і буде вивчатись питання щодо впливу Хотиславського кар'єру на обміління Світязя. Це теж одна з п'яти причин. Так. Які прогнози, пане Назарій? Коли до Світязя повернеться вода? Що скажете? Ну, якщо рахувати з математичної точки зору, для того, щоб та територія, яка на даний момент оголена і не знаходиться під водою, а це орієнтовно 200 гектарів території, і для того, щоб нормальний рівень води був, потрібно, щоб він піднявся орієнтовно на 60 сантиметрів. Якщо взяти до уваги ті опади, які були зафіксовані протягом попереднього тижня, то треба, щоб все літо так ішов дощ. І лише тоді дійде до нормального рівня. Зрозуміло, що це неможливо. В Небесній канцелярії є свої плани. Але якщо нас буде зима з снігом, то на весну наступну не буде такої гідрологічної посухи, а ми отримуємо весняне водопілля і ситуація помітно покращиться. Якщо говорити про цей рік, 2020 рік, на превеликий жаль, це єдиний рік за останні століття, коли не було весняного водопілля, тобто не було чому танути. І це величезний
виклик, відповідно, взагалі всім водоймам, незалежно від того, чи це озера, чи це річки. Якщо взяти взагалі до уваги обсяг наповнення водосховищ Волині водою, то він на даний момент становить 75%. І якраз основна причина в тому, що в нас не було снігової зими. Тобто, найперше, реконструкція меліоративних систем, так? Так, тобто, як казав мій колега, система поділяється на дві частини. Це міжгосподарська меліоративна система, яка перебуває в віданні водних ресурсів, і внутрігосподарська. Вона більше є, і її протяжність, як казали, 184 кілометри, і вона знаходиться на балансі органів місцевого самоврядування. І тому на даний момент можливо, що кошти, якщо буде підтримка екологічної комісії, кошти будуть спрямовані на вивчення питання саме роботи внутрігосподарської меліоративної системи. Чому? Тому що ми, по-перше, що протяжність каналів, які встановлюють систему, досить є великою. І хотів би зазначити, що за радянських часів як система будувала чому? Щоб забрати весняні паводки, які були. А на даний момент у нас вже йде посуха, так виходить, не вистачає води. І тоді треба міняти підходи до роботи цієї меліоративної системи. А тому, якщо з нею робити, має бути якесь наукове обґрунтування. Може бути це не меліоративна система, щоб забрати паводок. Можливо, якась зволожування, тому числі навпаки, акумуляція. А загалом державна підтримка є з приводу цього питання? Чи лише все вирішується на обласному рівні? Що скажете? Фактично державних коштів не виділяється. Тому ми, робоча група і депутати обласної ради, керівництво обласної державної адміністрації працюють над тим, аби зробити державну програму. Щоб ініціювати створення державної програми, під що можуть виділятися кошти з державного бюджету. Коротко. Якщо ми говоримо взагалі про утримання шлюзів і гідротехнічної мережі, хочу сказати, що в цьому році виділено 1,5 мільйона гривень Державним агентством водних ресурсів на ремонт шлюзу номер 4 в Старовижівському районі. Мета його – тримати воду фактично для 2000 гектарів, з яких більша половина є пожежонебезпечними торфовищами. Тобто держава виділяє гроші. Зрозуміло, що в нас ситуація в Україні не найкращим чином, економічна ситуація, але все ж таки кроки відповідні є. А якщо говорити про конкретну Світязь, справді потрібна державна програма і однозначно область сама це питання не вирішить. Чому? Тому що в нас Світязь всеукраїнського значення, а не обласного. Одне з семи чудес України. Так, одне з семи чудес України. І зрозуміло, що для вирішення проблеми маловоддя на Шацькому Поозері обов'язково потрібна підтримка держави. І на мій погляд, ця підтримка має бути щонайменше на рівні 70-75%. Тільки тоді можна буде вирішити питання. Дякую вам, що знайшли час і можливість. Завітали до студії Суспільно. На жаль, час ефіру вичерпався. Нашим глядачам дякую за увагу. Це була тема дня. Сьогодні про обміління Світязя, як врятувати озеро, говорили з Назарієм Поліщуком, начальником регіонального офісу водних ресурсів Волинської області, та Валентином Кухариком, начальником управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації. У студії для вас сьогодні працювала журналіст Олена Чернуха. Дякуємо, що провели цей час з нами. Дивіться Суспільне, залишайтеся вдома. До зустрічі у темі дня. На столі.